проти реорганізації одного із найбільших українських медичних вузів. Річ про Харківську медичну академію. Виступають її співробітники та студенти. Чим саме їх не влаштовують нововведення та як зарадити у цій ситуації, дізнавалася Світлана Шакера. Ці студентки медичного коледжу при Харківській медичній академії після дипломної освіти планували отримати диплом медсестри та йти вчитися далі в цьому ж закладі і стати лікарями. Я поступила після 9 класів. Це, можна сказати, моя мечта – бути в медицині, працювати і допомагати людям. Планувала раніше поступати в інститут, який знаходиться при академії після дипломного образування. Тепер от дуже обеспокоєна. Дар'я занепокоєна, бо 8 лютого з'явилося розпорядження Кабміну. Харківську медичну академію після дипломної освіти приєднають до Харківського медичного університету. Як саме це буде відбуватися, точно ще невідомо. Механізм тільки розробляється. Та вже ясно, кажуть у ректораті, що увесь колектив академії звільнять. А от чи всіх візьмуть на роботу до медичного університету, невідомо. У вузі непокоїться, що без роботи може лишитися більше половини персоналу. Є цілий ряд кафедр дублірующих. Люди, які не обладають високою кваліфікацією, до них відносяться старші лаборанти, лаборанти. Нет никаких гарантий для этих людей, что они будут трудоустроены на новом рабочем месте. У ректораті застерігають, що можуть зникнути кафедри, які є унікальними в Україні. Єдина кафедра в Україні наркології в нас, єдина кафедра психотерапії в нас, єдина кафедра медичної психології і сексології в нас. І таких кафедр є такі, які по дві в Україні. Наприклад, неонатологію тільки в нас і в Києві. Судово-медичні експертизи тільки в нас і в Києві. Якщо ці кафедри ліквідуються, то просто це буде втрачена якість підготовки лікаря. Невідомо, що робити з іноземними студентами. Бо принаймні 200 з них – це ті, хто громадяни тих країн, де не визнається сертифікат післядипломної освіти медичного університету. А наш визнається. Тобто виникає взагалі міжнародний скандал. Причини реорганізації у неефективній роботі. Таким є результат аудиту. Та у вузі запевняють, що перевірку ніхто не влаштовував. Рішення Кабміну п'ятеро професорів уже оскаржили в суді. Звернутися до Кабміну із проханням припинити реорганізацію планують і міські депутати. Ми підготували від фракції проєкт рішення на сесію міського совєту. Сьогодні на общій комісії будемо його вносити відносно обращення на Кабінет міністрів в Міністерство охраны здравоохранения, чтобы они в рамках своей компетенции пересмотрели это решение и учли мнение профсоюзной организации, которая высказалась против, и мнение коллектива, который тоже высказался против. Викладачі та студенти академії вже написали петицію до президента із проханням не закривати вуз, де навчався кожен третій лікар в Україні. Поготів зараз, під час пандемії, коли країні конче потрібні медики. Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків.